Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України провели на театральному майдані Тернополя. Працівники обласної універсальної бібліотеки продавали випічку та домашні страви. Приготували ми сьогодні дуже багато смаколиків, дали їм оригінальні назви для того, щоб привабити до нас людей. Є заряд бадьорості, це є кексики, дуже смачні, поїв і бадьорий на цілий день. Джавелінки маленькі, з горішками, дуже смачненькі. Також у нас є бандерівські вафлі. Натуральні продукти, так, що ми їли, що ми є українці, вафельки, молоко згущене, щоб ми були здорові. Далі у нас є патрончики для байрактарчиків. Це є сосиска запечена в тісті. Далі мафини, у нас є перемоги. Це є мафини, щоб їли, ми йдемо до перемоги, кольори підібрали відповідні. Вироби на підтримку ЗСУ придбала тернополянка Вікторія Онисків. Побачила, що люди хочуть своїми силами допомогти, як то кажуть, проявляють ініціативу, ну, звичайно, хочуть долучитися до такої акції. Придбала такі гарні прянички, вони в кольорах нашого прапора. От України такі гарні сині-жовті прянички. У мене двоє діток, якраз кожному по одному. Також придбала таку гарну іграшку, дуже красиву на ялиночку. Казали, що це ручна робота діток. Окрім їжі, на ярмарку продавали вироби ручної роботи. Це є вироби наших діток, працівників і просто відвідувачів нашої бібліотеки на підтримку Збройним силам України. Оце дуже гарна інклюзивна річ. Дуже гарно. Все ручна робота, будь ласка, такого нікого немає. Діточки робили браслети, бутоньєрочки робили. Ці браслетики дітки робили. Це відкриточка наша мисткиня з Тернополя Наталя Волотовська подарувала нам, щоб ми допомагали Збройним силам України. 9-річна Софія Соколовська прийшла на ярмарок з мамою та молодшим братом. Показує, що купила. Я купила брошку. Вона зроблена в кольорах українського прапора. Вона мені дуже подобається. Я дуже хочу допомогти нашим військовим, щоб вони швидше перемогли. Організували благодійний ярмарок, щоб підтримати рідних працівників бібліотеки, які захищають Україну, розповідає організаторка Світлана Єрошенкова. Від початку війни ми і кошти збирали, і займалися якоюсь волонтерською роботою, але з кожним місяцем війни все більше наших членів родин, наших працівників йдуть захищати нас на фронт. Зараз це 12 хлопців, це і сини наших працівників, чоловіки, і наш працівник уже пішов проходити навчання. І цю благодійну ярмарку ми проводимо якраз з метою зібрати кошти і придбати, мабуть, скорше всього, теплі речі, тому що наступає холода, і це якісь спальники, термобілизна, ну щось інше по потребі. Під час благодійного ярмарку бібліотекарі зібрали майже 14 тисяч гривень, розповіла Світлана Єрошенкова. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.